Доброго вечора всім глядачам каналу 402. Четвер і традиційно цей час програма «На часі» у прямому ефірі. Сьогодні будемо говорити про Америку, а точніше про візит в Америку дітей-учасників АТО з Івано-Франківська. У нас у студії двоє гостей. Це голова організації «Майбутнє Прикарпаття» і керівник цього проєкту Наталія Персович. Доброго вечора, пані Наталя. А також учасниця поїздки, учениця 11 класу 13 школи, дочка бійця 26 бригади Юлія Лучин. Доброго вечора, Юлія. Маємо сюжет для того, щоб глядачам було більш зрозуміло, хто їздив, скільки було дітей. Давайте ми подивимося цей сюжет, а потім вже будемо говорити. Мандри за океан. Діти учасників АТО з Прикарпаття побували у Сполучених Штатах Америки. Два тижні екскурсій, знайомств і шалених вражень. Оговтатися від побаченого та пережитого школярі не можуть і досі. Адже до останнього не вірили, що їм відкриють візи. Коли я вийшов з літака, то я почув, справді на новій землі було прекрасно. Найбільше мені запам'яталося Нью-Йорк. Дуже мені сподобався Манхеттен, всі ці великі будинки, музеї. Нам показували дуже багато музеїв. Музеї, де були літаки, були літаки для хлопців. Ми були в музеї Мадам Тюсо, це музей воскових фігур. Музей такий трагічний, коли впало два будинки, близнюки, ми теж там були. Ми ходили на Статую Свободи, були на Empire State Building. Такий візит став можливим завдяки всеамериканській організації «Нова українська хвиля». Саме вона оплатила авіа. Переліти перебування дітей в США. У кожному місті для прикарпатців влаштовували захоплюючі екскурсії. Побувати вдалося навіть в Організації Об'єднаних Націй та в невимушеній атмосфері поспілкуватися з дипломатами. Ми були в трьох залах, де відбуваються дуже важливі світові засідання. Мене вразило те, як ці дипломати спілкувалися з дітьми. І я пам'ятаю, як вони з дітям порадили: вчіть мову, вчіть англійську мову. Вони продовжили. Та, ви можете вчити ще іспанську, французьку, німецьку, але вчіть англійську. Можливо, колись ви в цих самих залах будете представляти інтереси України. Можливо, ви не випадково сьогодні опинилися тут. Відпочили, набралися вражень та завели знайомства у США. Тож тепер із новими силами дітлахи беруться до навчання у школі. Між тим, волонтери сподіваються, що цей проект вдасться продовжити і надалі. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал 402. Ми повертаємося в студію. Я так розумію, що у вас ще враження свіжі, як то кажуть, бо буквально тижня ще немає, як ви повернулися. Коротенько сказано було про те, хто організовував, але розкажіть детальніше, бо я думаю, що це не така була проста справа, як одним реченням сказати. Як вдалося організувати цю поїздку, хто допомагав, скільки було дітей із Івано-Франківська чи ще хтось з області? Так, справді, справа була дуже нелегкою, ми десь до цього були готові, а в квітні місяці, коли пані Мирослава Роздольська, керівник «Нової хвилі», була в Україні зі своїм сином Олегом, вони висловили таку ідею, запропонували втілити її в життя. Я, звичайно, напевне, по своєму характеру така, я не боюся якихось нових проєктів, братися за їхню організацію, тобі ще зрозуміло, це такий шанс для дітей. Я погодилася. Ми сформували список діток. Це були в першу чергу 8 дітей, в першу чергу діти, які минулого року не потрапили ні в які проекти по міжнародному, по закордонному відпочинку. Спочатку в запрошенні було 12 дітей, але потім троє із них, там батьки не подали документи, оскільки десь там брали участь діти вже в інших відпочинкових проектах літом. Тому дітей було 8. Весь червень ми витратили на те, тобто вивчали процедуру отримання віз. Я все-таки надіялася, що, можливо, нам вдасться якось там безкоштовно ці візи відкрити, тому що кожна віза коштує $160, і це трошки таке було фінансове навантаження. Зараз тяжко такі кошти знайти. Але ми написали лист Міністерству закордонних справ, посольству, але нам сказали, що все-таки потрібно пройти всю процедуру. Тому ми домовилися з запрошуючою стороною про те, що наша українська сторона візьме на себе витрати по відкриттю віз, по поїздці в посольство, а вони вже всі інші. Цілий липень я заповнювала анкети, тому що наші агентства в Івано-Франківську нам сказали ціну за заповнення однієї анкети, тільки заповнення однієї анкети і призначення співбесіди $100. І, звичайно, я зрозуміла, що треба
Прягатися. Так. Було непросто, тому що там справді 128 запитань, багато введення таких особистих даних, і там треба це все робити онлайн, 10 хвилин, і тебе просто викидає із сторінки, я потім вже зрозуміла, як це все правильно робити. Технологію. Та. Зараз вже я можу далі це все продовжувати робити. Навчилася, здала і цей екзамен в житті. Потім призначили ми групову співбесіду, тому що нам треба було їхати всім в один час. Коли ми приїхали в посольство, підійшли до віконечка, подали документи. Мене тільки перепиталися, чи в мене є родичі в Америці. І все, забрали всі оригінали документів, всі статутні документи нашої організації. І ми вже в такому якомусь були трохи... розчарування, напевне, поверталися додому. Діти навіть не хотіли вже фотографуватися біля посольства, тому що, ну, якось... Думали, що це нічого не вийде, так? Так, думали, що вже не вийде. Але через вже наступного робочого дня мені перетелефонували, я змушена була розповісти історію кожної дитини, історію кожного батька, де воював, як повернувся, чи не повернувся і так далі, ну, чи ще перебуває в зоні АТО. Нам відкрили візами, отримали паспорти з візами трьохмісячними вже в серпні. Але так склалося, що на той час були дуже дорогі авіаквитки, тому що всі це кінець літа, якраз такий сезон. Тому ми десь погодили з запрошуючою стороною, що ми перенесемо цю поїздку на вересень. Ми дуже вдячні авіакомпанії МАУ, яка надала нам, ну, організаторам з Америки суттєві знижки. Квитки коштували $450 дві сторони. Ну, їм легше було це все покрити. Допомагали дуже багато людей. Насправді до проекту було залучено дуже багато людей. Тут в Україні мені також допомогли заправляти там транспорт до Києва два рази, також люди, там навіть із обласної адміністрації я зверталася, вони також частково допомогли, і друзі, і волонтери, це Промінь, громадська організація, коли ми їхали в посольство, вони також допомогли з транспортом, і було трошки простіше. Але вже коли ми приїхали в Сполучені Штати Америки, я зрозуміла, наскільки там дійсно було залучено дуже багато людей, дуже багато українців, які там проживають, небайдужих людей, які два роки допомагали армії, допомагали Україні, підтримували сім'ї поранених, загиблих. І насправді дуже всі схвально такий проект там сприйняли. Та. І перше, що таке, от я зрозуміла, що дійсно ми щось зробили непросте, коли я, ну, усвідомила, тому що коли ми відкрили візи, були всі ці підготовчі процеси, були хвилювання, тому що я залишала вдома своїх двох дітей і летіла з цими дітьми, і переліт, і відповідальність. Хвилювалися, тобто, хвилювання. Напевно, за відповідальність, знову ж таки. Так, та, звичайно, але я завжди покладаюся на Бога. В таких ситуаціях я знаю, просто вірю, що завжди все буде добре, і так налаштовую себе оптимістично, тому... Зараз ви ще розкажете, зараз ви ще розкажете про цих людей, які там в Америці допомагали. У мене запитання до Юлії, така клопітка була ця справа підготовки. Воно того було варте? Це було варте. Що ви побачили в Америці, що найбільше вразило вас? Нас вразило тільки те, що ми вже зійшли з літака в самому аеропорту. Тобто ми вже бачили ці великі будинки, ми бачили інших людей, інші машини, взагалі все було по-іншому. Нас вже це вразило. Але коли ми вперше виїхали на Манхеттен, це, напевно, навіть не було неможливо було передати словами. Мало того, що ми доправлялись до самого Манхеттена фері, це невеличкий пароплав, і ми на ньому доправлялись туди. І коли ми приїхали туди, ми десь, напевно, хвилин 15, ну, жоден з нас ніхто не міг нічого сказати. Тому що ці без коментарів, так? Так, це просто було без коментарів. Це було настільки, це було нереально, ці такі відчуття. У яких містах ви побували, що вдалося побачити, якщо так географічно? Перше ми жили в Стетен-Айленді, це острів недалеко від Нью-Йорку. Потім після Стетен-Айленду ми поїхали в Лонг-Айленд, штат Нью-Джерсі. Там ми перебували два дні, але ми встигли побувати на океані, ми встигли побувати в океанаріумі, там, де ми бачили дуже багато живої риби, вона була дуже велика. Потім ми поїхали в Пасейк. Там нам так вийшло, що ми там могли бути тільки одну ніч. І ми зупинились також в сім'ї, і потім нас повезли до Вашингтону. Там у нас була екскурсія, де ми мали можливість побачити
український, ну, пам'ятник Голодомору, який тільки недавно був встановлений, і пам'ятник Молодому Шевченкові. Потім ми поїхали в Філадельфію, там нас зустріла Ірина Мазур, і ми вже, вона нам показала саму Філадельфію. І потім звідти вона нас повезла до Нью-Йорку в ООН. Там нас також зустрів український дипломат, провів нам екскурсію. І потім ми вже поїхали в Стемфорд, і вже там залишились останні дні. Ще трошки розкажіть про тих людей, які приймали в Америці. Діти жили в сім'ях. Це хто ці? Це українці були, це американці. Хто ці люди? Коли ми жили перший тиждень на Статен-Айленді, ми жили, дівчата, і ми, дорослі, жили в сім'ї Олега Роздольського. Нас там дійсно гостинно приймали. Дітям вперше, ну, якось таку, знаєте, зробили обстановку, діти змогли легко адаптуватися. Вони зразу почали почувати себе як вдома, тому що до них дійсно щиро відносилися. Було комфортно, було зручно. Олег і Оля – це чудова українська пара. Вони вже там біля 20 років, але вони звідси, з України. Дуже люблять дітей. І тому якби адаптуватися було нам легко. Хлопці жили в родині Домських і Шкварок. Це українці, це українські родини, які гостинно приймали наших дітей. Потім ми в цілий день проводили разом на екскурсії. Ми фактично за перший тиждень ми побачили так багато всіх пам'ятних і визначних місць, що навіть українці, які там проживають багато років, говорили, ми не були на Статуї Свободи, я не був в музеї Мадам Тюссо, де показують, де виставлені воскові фігури, там дійсно враження від цього музею дуже захоплюючі. А ми були в музеї будинків близнюків, де був здійснений терористичний акт, музей щойно відкритий. Нас дуже він вразив, діти справді якось так, ну, відчули і перейнялися тією енергетикою, тому що трагічні події в нас і в Україні зараз, і ці діти також, їх торкнулося це безпосередньо, тому що вони, кожен з них чекав свого тата з війни. І, тобто це не була тільки, знаєте, якісь такі розважальні програми. Так, діти встигли покупатися в океанській затоці. Угу. Якраз от ще випала така хороша літня погода, навіть спекотна погода. Діти купалися в басейні, потім вже, коли помінялася трошки погода, от коли ми їхали з Нью-Йорка, Нью-Йорк за нами плакав, і діти плакали, вони так не хотіли їхати з цієї сім'ї, їм так було там добре, так було комфортно, вони так полюбили цю сім'ю, і ця сім'я так полюбила їх, що потім вже Олег Роздорський говорив, каже, ну, давай відміняємо всю програму, хай діти повертаються до мене, кажу, Олег, ну, так не можна. Тим більше у нас було заплановано дуже багато, люди нас чекали. І справді наші українці просто великі молодці, вони всі там, ну, зовсім інші, ніж тут. Я, ну, нам, певно, зрозуміло всім, чому, тому що вони живуть в іншій країні, в них є стабільність, є впевненість в завтрашньому дні. І, напевне, тому що вони так живуть, так вийшло в їхньому житті, вони себе десь відчувають потрібними Україні, вони допомагають. Справді, ті родини, які були причетні до нашого перебування там, вони впродовж 2 років також допомагали. Оця організація «Нова українська хвиля» – це нова хвиля еміграції? Так, це так. Ті люди, які вже виїхали так. З України, ну, нещодавно? Так, так? Ну, тому що є діаспора, яка виїхала там в кінці 19 століття, 30-ті роки 20 століття, а це вже останнє, це 90-ті, 2000-ні роки. Вони об'єднані там в різні організації, але саме «Нова українська хвиля» вона нас запросила. І завдяки їм ми там десь опинилися, і вони організували вже оцей план перебування там. Це було по особистих домовленостях. До цього проєкту була залучена також моя мама, яка проживає там 12 років, вона живе в Стемфорді, в Стемфордській єпархії греко-католицької церкви. Тому що після Статен-Айленду ми відправилися в таку дощову погоду, відправилися на острів Лонг-Айленд в штаті Нью-Джерсі. Там нас забрав священик Олів'ян Попович, він українець, але народжений в Румунії. Але він створив в цьому містечку дуже гарну, живу, справді живу парафію. Може, ви чули такі, зараз є така фраза, побутує. Тобто
парафія, яка дійсно живе всім людським, всім тим, що відбувається навколо, а не просто там ходять до церкви і не просто здійснюють. Так, так, так. І тому, що там дійсно все дуже організовано, там працює багато років вже український садочок, українська недільна школа, там проводяться величезні фестивалі. Дочка Олів'яна Поповича, Андрея, вона співає такі українські пісні, яких я ніколи не чула в Україні. Вона навіть, власне, подарувала дітям диск, і там такі чудові пісні. Тобто там подекуди більше українського, ніж нас тут збережено в Україні. Тому що це там... деколи дивує, якщо чесно. Так. Таке враження, що там настільки багато українців. Напевно, їх не так багато, просто вони себе дуже ідентифікують. Насправді їх багато, дуже багато парафій, не тільки греко-католицької церкви, а інших парафій. Розумієте? Насправді українці і кожного разу в неділю там дуже багато парафіян приходять. Тому що церква їх об'єднує. І коли священники правильно проводять свою роботу, це дуже важливо. Тому що ну, ми спілкувалися там з багатьма людьми, і ми бачили все це на свої очі. Коли ми приїхали в Пасейк, нас чекав священник. Разом ми спізнювалися, тому що це була п'ятниця, і був такий тяжкі дорожні умови, але вони нас дочекалися. Також сім'ї українські розібрали наших діток. І подаруночки подарували, і священник помолився за мир Україні, за наших дітей, за їхніх батьків. Тобто якось так це все було душевно. І зранку він в 7-й годині він вже священник вже прийшов нас провожати до Вашингтону, тому що це якраз осередок нової української хвилі спільно з парафією. Вони взяли на себе витрати по нашій екскурсії в Вашингтон. В Вашингтоні нас, до речі, нам екскурсію проводила дівчинка Катруся, це дочка українки Ірини, яка родилася в Америці. Але вони чудові, патріотичні такі люди. Це Ірина, вона наскільки... Ну, наскільки душевна, наскільки така світла-світла жіночка. І дуже діти себе там комфортно почували, вони такі добрі враження про цю сім'ю. Власне, в Вашингтоні, я хотіла б ще також відмітити, нас чекали в посольстві України. У вас така була офіційніша там частина, так. Тому що це офіційне місто Вашингтон. Так, ну я навіть не сподівалася, тому що я думала, що коли там літом, якщо б ми були потрапили літом, я уявляла, що це буде якийсь там український табір, сумівський. Угу. Тобто, ну, якась така екскурсія, поїздки. А насправді нас чекало багато людей. Це дуже важливо, тому що все-таки ми, оця групка дітей з Івано-Франківщини, ми все-таки знову зуміли привернути увагу до України, привернути увагу діаспори, привернути увагу українців, які там проживають, привернути увагу тих же організацій, які працюють, і вони привертають увагу до проблем України впродовж ці 2 роки. Ми познайомилися з Іриною Мазур, яка в нас, я вже пізніше розкажу про наше перебування в Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Тобто, ну, напевне, так сталося, напевне, не випадково, власне, ми потрапили туди. Юля, такі позитивні одні враження. Не хотілося залишитися в Америці? Чи, може, навпаки, це якийсь поштовх, що треба в Україні робити Америку? Та, звісно, що ну, будь-кому захотілося б там лишитися, але, скоріше, хочеться щось звідти перенести назад, ну, до нас, в Україну, щоб не люди хотіли їхати жити там, а щоб вони жили тут, як там, щоб тут було... Як там і... Якщо так реально сказати, то ви вірите, що так може бути у нас? Вірю, так може бути, але головне захотіти, головне бажання. Чи були ви в школі американській? Тому що ви ще школярка, напевно, вам показували. Нам, і що там найбільше сподобалося і найбільше вразило? Коли ми вже жили останні дні в Стемфорді, ми жили в сім'ї. І там був старший хлопчик, він був в 12 класі, і він запропонував нам піти з ним в школу. Нам вдалося відвідати урок математики і економіки. Нас прийняли дуже добре в школі, тобто ніхто не дивився на нас якось, як не криво. Знаю, на кого. Так, ніхто криво на нас не дивився. Вчителі дуже привітно спілкувалися з нами також. Ми просто сиділи, в принципі, ну, це зовсім інше, це не так, як в нас. От нашим школам є чому повчитись в американських школах, тому що це зовсім інші вчителі, тобто ти спокійний, ти свобідний на уроці, тобто тобі там ну, набагато краще, ніж тут. Запитання і до Юлі, і до вас, пані Наталя. Чи знають щось, чи спілкувалися ви з американцями, і чи вони знають взагалі щось про Україну і про ті події, що відбуваються в Україні, про АТО, чи це настільки далеко, що вони навіть про це
ну, скажімо, не цікавляться. Жінки, якої ми жили в Пасейку, вона сама з Америки, як Наталя говорила, але вона говорить українською. Її українська подекуди навіть краще, ніж деяких українців, які живуть тут. Вона, здається, ніколи не була на Україні, але вона про Україну знає дуже багато. Тобто вона знає про всі події, які тут відбуваються. В неї є вишиванка, в неї вдома є вишиті рушники. Вона дуже багато знає про Україну. І вона старалася, коли ми приїхали до неї, вона старалася нам показати, що ми вдома, тобто що ми в Україні, а не в Америці. Нам дуже було приємно. Власне, пані Ірина, коли ми були біля пам'ятника Голодомору, і вона мене підвела, каже: Наталя, дивись, бачу такий маленький будиночок поруч. Я буду грати в лотерею, я виграю певну суму коштів, вона там назвала якусь там таку багатозначну цифру, і каже: я викуплю це приміщення для музею Голодомору. Я це зроблю, мені повезе. І вона так щиро в це вірить. Ну, справді, там якось... Ми стикнулися з тим, що там більше небайдужих людей, більше тих людей, які живе Україною, ніж тут подекуди. Тому що зараз справді забули всі, що війна, хтось робить вже вигляд, що її немає, нічого не відбувається. Дуже тяжко вже навіть привернути увагу людей до якоїсь там конкретної біди в когось. Угу. Люди вже не так реагують. Така оця пожертви зменшилися. Ну, я розумію, там, можливо, вже не потрібно так багато допомагати українській армії, але є родини поранених. Там нещодавно сталося в Калуші, військовий повернувся з війни, вже демобілізований, в нього згоріла квартира. Але якось люди так холодно, знаєте, до цього відносяться, навіть журналісти не особливо. Колись їздили, там знімали оці сюжети. Зараз якось уже так холодніше. Я не знаю, можливо, людям складніше стало жити. Можливо, такі це умови. Це також є. Так, можливо, працює інформаційна оця війна. Ось. І про офіційну зустріч ви ще казали, що так, розкажете в Організації Об'єднаних Націй. Щодо такої величезної проробленої роботи українцями в Америці, я би хотіла також закцентувати увагу на, наприклад, навіть на тій же Ірині Мазур, вона активістка, вона належить до багатьох громадських організацій українських в Америці. Вона має прямі контакти з їхніми народними депутатами, з їхніми конгресменами. І насправді я зрозуміла, тому що вона спілкувалася там з українцями, які там живуть, і я з нею спілкувалася. Вона розказувала про те, що насправді прямий контакт з конгресменами дуже дає великий результат в просуванні наших законів, ну, законів американських щодо підтримки України. Ну, ми всі знаємо, що недавно були прийняті в Америці закони важливі, які десь трошки... Можливо, воно не так повітно, але воно десь таки має все-таки вплив на стабілізацію ситуації в Україні. І насправді вони не зупиняються, вони хочуть ще і ще допомагати. В них дуже багато ідей, як далі кричати на весь світ про Україну, про те, що там насправді відбувається, що там насправді є вторгнення російських військ, тому що люди цього не розуміють. Взагалі, коли ми перебували також в цій Генеральній асамблеї ООН, нас зустрів заступник посла Андрій Цимбалюк та секретар Олег Ніколенко. Вони справді якось так, знаєте, з дітьми так гарно, легко, вільно спілкувалися. І хотілося би також ще сказати про те, що люди, які, навіть українці, які там, які досягли навіть там десь якогось такого досить високого рівня, вони себе дуже поводять, вони є доступними. Напевне, це така якась специфіка самої цієї країни. Риса, так, американська. Так, тому що нам звідси Америка здається такою далекою, недоступною, дуже привабливою. Але коли потрапляєш туди, ми відчули, що там просто, там легко, як вдома, ти ходиш оцими вуличками, і ти відчуваєш себе якось там не тимчасово, абсолютно. І так само люди, от нас зустрічав владика Стемфордської єпархії, тобто величезного округу в Америці, там кілька, дуже багато парафій підпорядковані цьому владиці, цій єпархії. І ця людина приїхала із Стемфорду зустрічати українських дітей. Ця людина Павло Хомницький, владика Павло Хомницький, ну, у нас такі з ним давні дружні відносини, тому що там працює моя мама, він був у нас вдома багато разів. Але просто коли ми приїхали
на Лонг-Айленд і прийшли до Української церкви, і діти побачили портрет владики Павла Хомницького поруч з портретом нашого там Святослава Шевчука, архієпископа, і папи Римського. Діти, як така людина нас зустрічала? Тобто, ну, щоб ви розуміли, наскільки там просто все. Люди там прості, навіть наші люди там прості. Також дуже вразило, ну, ще до цієї теми, вразив такий момент, що коли ми були біля великого готелю «Плаза» на Манхеттені, це на авеню, на 5-й авеню він знаходиться, ну, нам сказали, що він дуже дорогий, і, власне, там справді було видно, що це дуже дорогий готель. Олег Роздорський каже, ну, зайдемо, пофотографуємося. І нас пропустили, стояли швейцари, два, але нас пропустили, тобто ми з дітьми зайшли, зробили кілька фотографій. Коли ми виходили... Селфі. Так, і селфі. Ну, селфі там було на кожній. Я вже селфі, вже дітям говорила, ви дивіться трохи під ноги, дивіться, куди ви йдете, бо я вас погублю. Там треба було фотографуватися на фоні кожної будівлі, тому що все дійсно таке дуже особливе, і дітям хотілося фотографії багато робити. І коли ми виходили з цього готелю, заходили дуже непрості люди в дорогих костюмах, з дорогих машин. Це було видно, що це, напевно, якісь там політики, можливо, мільйонери, якісь там, не знаю, ну це було якось так. Але вони заходили без охорони, розумієте? Тобто не приїжджали ніякі кортеджі, ніякі там супроводи. Тобто люди не розганяли всіх інших. Так, і напевне, вони не бояться за своє життя, не бояться інших людей, якщо можуть так проходити. Тобто це такі паралелі. Чи буде в нас така країна? Я сподіваюся, що буде. Власне, я хочу працювати для дітей, я хочу вкладати свій час, свій потенціал зараз в дітей. Тому що я розумію, що, можливо, ті діти, які побачили якийсь інший світ, які мали таку можливість, можливо, вони колись будуть знати, якою повинна бути наша Україна. І саме тому я брала в більшості старшокласників дітей, включала групу. Поїздка складна. Складна. Тут і малих дітей не дуже візьмеш. Тяжче. Так, і в нас, власне, і була така ситуація. В нас був Саша Порохневець, це також батько був у 26-й бригаді. Я минулого року батько пообіцяла поїздку за кордон. Я не знала, що це будуть Сполучені Штати. Але Саша невисокого зросту, він 6-класник. І я завжди в натовпі на Манхеттені, де дуже багато людей, боялася його загубити. Я завжди або тримала його за руку, або діти старші тримали його за руку, тому що все-таки в музеї будинків близнюків ми його загубили. Але дуже хочу закцентувати на цьому увагу, що наші діти все-таки знають англійську мову, і вони на практиці зуміли там... Добре ви себе поводили? Ну так, Сашко не розгубився, він підійшов до охоронця, той його відвів до секьюріті, вони подзвонили до Олі, до дружини пані Олега Роздольського, і вже Оля подзвонила до Наталі, і я вже його знайшла. Але саме у нас Сашко сказав, каже, пані Наталя, я не знав, як сказати, що ми група «Майбутнє Прикарпаття», я сказав, що ми шкільна група, бо я не знав на англійській мові, як їм писати. Кажу, Саша, ти просто великий-великий молодець, якщо ти зумів сформулювати речення, значить... Молодець. Останнє запитання. Час у нас пролетів, так я би сказала. Чи вдасться ще організувати? Тому що дуже гарні враження. Я думаю, що є ще багато дітей, які б хотіли побувати на місці цих 8. Чи вдасться ще, як ви думаєте, організувати таку поїздку? Які у вас плани надалі? Та, власне, завжди, знаєте, мучить те, що десь поза увагою залишається дуже багато інших дітей. Дітей, які живуть там на периферіях, в районних центрах, в селах. І я свідомо розуміла, що діти з такої території, ну, з тих територій, вони, ну, батьки їх, напевне, будуть боятися відпускати, тому що навіть в Європу батьки бояться їх відпускати. Тому, звичайно, що хочеться працювати далі. І навіть десь вже там Олег Роздольський говорить про те, що давай будемо продовжувати наступного року, ми вже цей етап пройшли, ми вже знаємо, як це робити, давай напишемо програму.
і підготуємося так уже предметніше, візьмемо, можливо, трошки більшу групу дітей. І я десь уже там, коли ми були на місці, я говорила про те, що, можливо, українських дітей з Америки запрошувати до нас на якісь там таборування в Карпатах, українознавчі, тому що для них це дуже важливо. Ну, ми ще не завершили цей проєкт, тому що треба ще багато там подяк написати, багато цей. Тому, ну, я думаю, що в перспективі все можливо, ми будемо це продовжувати. Нас підтримали в ООН, дипломати, вони говорили, що будуть розказувати про наш проєкт, також в посольстві України там. Тому... Дякую вам. На жаль, не маємо більше часу. Я думаю, що у вас ще багато вражень, але 30 хвилин пройшло. Нагадую нашим глядачам, що це була програма «На часі». І сьогодні ми спілкувалися із головою організації «Майбутнє Прикарпаття» і керівником проекту поїздки дітей-учасників АТО з Івано-Франківська в Америку Наталією Перцович, а також ученицею 11 класу 13 школи, донькою бійця 26-ї бригади Юлією Лучин. Дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі. На все добре.